Так, ну що, запис трьохпедального варіанту, щоб побачили, що все воно працює. Зараз трохи розкажу і покажу. Так. Так. Дивимося, газ. Гальма газується, все працює, щеплення, третя віз, це все можна з правої сторони по дашборду побачити, газ зелена, красна, гальма, сіра, щеплення. Ну, зазвичай їдеться в симуляторах, там стоїть щеплення автоматичне, тому на двох педалях, але деякі симулятори потребують щеплення, тому кому я. Так, показую. Вижимається щеплення, як в звичайній машині. Включається перша передача. Газ. Машина стоїть на місці. Приотпускаю щеплення. Даю газ. Машина поїхала. Маю щеплення. Гальма. Щеплення. Щеплення скатується.